стрес – невід'ємна частина життя. І всі знають, від нього необхідно позбавлятися. Тільки яким чином? К сожалению, я не бью посуду и, к сожалению, я не хожу на бокс. Может быть, мне бы это и помогло, потому что я весь этот стресс, весь свой стресс переношу с улыбкой на устах. Это, кстати, очень опасно. Та тримати в собі стрес аж ніяк не корисно. Але як на нього реагувати, вирішувати тільки вам. І сьогодні ми розповімо про те, як зірки борються зі стресом. Головне не сидіти в депресняки. Заведіться, любовник, не нервничайте. У нас є чудовий ритуал. Оля Полякова реагує на все дуже емоційно. Ще пак. Життя артиста – суцільний стрес. То світло і мікрофон на концерті вимкнуть. Я як дура стояла і на весь зал кричала. То музикантів додому відпустять простісінько перед виступом. Артем, де музиканти? Говорить, ми їх не визивали. Якраз не визивали, ми їх музиканти. Так ми себе не визивали, ми нормально. Ми ж так уже работали. Ні, це невозможно. Ну як тут зберегти спокій? Та можна їх трохи вгамувати. Оля бореться зі стресом, не виходячи з дому. Розслабляється суперблондинка, коли готує свої фірмові сири. Ви мене часто спрашуєте, як ти робиш свої сири? Хочете, покажу? А ще дієва пігулка від стресу – домашній город. У Олі він всім сусідам на заздрість. Аліса, покажи, що у тебе там в недрах. Опа! А, звісно, є вже земляника. За словами Олі, домашнє господарство неабияк допомагає їй розслабитись. Я відпочиваю так. Відпочивати просто лежачи на дивані я не можу. В мене багато енергії. Життя співачки Наталії Могилевської теж без стресів не обходиться. Більше того, зірка впевнена, що саме через стрес, який був зумовлений помаранчевою революцією, вона свого часу так і не народила дитину. Я вважаю, що в мене нема дитини, тому що тоді був такий стрес, просто жах. Ось це і зруйнувало нашу сім'ю. Маючи болісний досвід за плечима, сьогодні Наталія стресу не боїться. Більше того, вона знає, чим можна його побороти. Любое творчество – лучшее средство от стресса, от депрессии, от плохого настроения. Ти делаешь шаг, два, три, увлекаешься і начинаешь кайфовать от того, що ти делаєш. Починаємо з елементарного. Начните вышивать бисером или рисовать, или петь, или учить что-то новое, например, английский, это тоже творчество. Шить, главное не сидеть в депресснике. Та часом, коли сумно і стреси заморили повністю, так хочеться просто розслабитись і подивитись улюблений серіал. Наташа, може порадиш щось цікавеньке? Я єдиний человек, наверное, на украинском пространстве из популярных людей, кто не посоветовал вам ни одного кино и ни одного сериала, потому что я не хочу, чтобы вы лежали толстели и тупели, и проживали чужую жизнь. Справді, якщо серіали регулярно заїдати чимось смачненьким, рівень стресу лише підвищиться, коли на ваги потім станете. Тим не менше, дехто бореться зі стресом саме на кухні. Ось, наприклад, подружжя співачки Альоші і Тараса Тополі. Про те, як Тарас Тополя та Альоша знімають стрес, ми розпитали, що коли співачка була при Надії. У нас є чудовий ритуал. Ну, зараз він уже не такий актуальний, але, наприклад, через якусь паузу він продовжиться. Ми сідаємо на кухні, п'ємо вино, спілкуємось. Утім, психологи стверджують, алкоголь – погана зброя в боротьбі зі стресом. Алкоголь нібито послаблює стрес. Нібито знімає стрес. Але ж це тільки ілюзія, тому що зранку всі ми знаємо, що все повертається, а буває так, ще й в гіршому стані. Я б не радила таким чином знімати стрес і шукати позитивні емоції через алкоголь. Треба налаштовувати себе на позитив і шукати, де ми можемо добрати ці позитивні емоції. Це може бути будь-що. Наприклад, можна добряче побитися, як це робить співачка Анна Сідокова, аби привести рівень стресу у норму. Де вона кулаки розпускає? Дивіться просто зараз. Співачка Анна Сідокова зі стресом на «ти». В неї то чергові невдалі стосунки, то чоловік доньку відбере, то бізнес руйнується. Ох, треба мати сталеві нерви або кулаки. Аня зізналась, що після довгої перерви повернулась до занять боксом. Підписники старання зірки оцінили. Молодець! Круто б'єш!
Тренер каже, дивно, що у дівчинки, яка ніколи не билася в житті, такий сильний удар. О, тренер просто не знає, що дівчинка бореться щодня і переважно з собою. І зі стресом. Сідукова зізнається, що не уявляє кращої розрядки за бокс. І поки Аня лупцює боксерську грушу, співачка Лоліта бореться зі стресом у себе в під'їзді. Подробиці вже за мить. Как по башке жизнь начинает бить, так ты, собственно, и приобретаешь силу как защитную реакцию, а потом делаешь вид всю жизнь, что ты сильный. Але навіть досвідчена Лоліта, яка справляє враження залізної леді, часом тяжко страждає від стресу. Вот недавно понервничала, давление на 180 скакануло. Из этого все ясно. Приехала скорая. Швиденько занотовуйте. Найкращі ліки від стресів. Вот такая скорая классная сказала, заведите себе любовник, не нервничайте. И, кстати, всем советую. Очень-очень помогает, да. Надо снимать как-то стрессы. Беріть приклади і не тримайте негативні емоції в собі. Варіантів боротьби зі стресом дуже багато. До слова, сьогодні велика кількість зірок знімає стрес медитаціями. Спробуйте і ви.